Цими вихідними працівниками Славутицького відділення поліції було затримано жителя Чернігова, що займався розповсюдженням наркотичних засобів в місті Славутич. Нещодавно, 23 листопада, працівники Славутицького відділення поліції затримали 20-річного хлопця, який розповсюджував наркотичні засоби в місті Славутич. Він розкладав пакунки, так звані закладки, з наркотичними засобами та здійснював їх продаж через мережу інтернет, групу в Телеграмі. Працівники Славутицької поліції вилучили розкладені пакунки та пакунки, які він ще не встиг розкласти, та направили їх до експертизи. Зараз молодика затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за вчинення тяжкого злочину та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 8 років. До слова, проблема наркоманії в місті, особливо серед підлітків, стає все більш критичною. Так, зокрема, фахівці служб у справах сім'ї, дітей та молоді провели опитування серед учнів 10 класів. Спеціалістами центру в рамках «Неділі за здоровий образ життя» з 10-класниками міста Славутича проводилось ряд групових занять «Профілактика наркоманії». В ході групових занять також проводилось анонімне анкетування, где целью которого было узнать отношение молодежи к наркотикам и вообще к теме употребления. Удивило лояльное отношение молодежи к теме наркомании и к самим зависимым людям, и несерьезное отношение к этой теме. Так, зокрема, за результатами опитувань 63 школярів, що взяли участь в ньому, на питання, чи є в твоєму оточенні однолітки, що вживають наркотики, трохи менше половини відповіли, що так. З них 18 вживають іноді та 8 роблять це часто. На питання, чи пропонували тобі вживати наркотики, третина відповіла так. На думку школярів, з метою донесення інформації про шкоду наркотичних засобів, більшість відповіла, що з дітьми слід розмовляти. В другому місці стало проведення тренінгів. І лише 8 відповіли, що слід показувати спеціальні фільми. Тривожним є й те, що більшості дітей байдуже до долі однолітків. Та навіть є ті, хто вважає, що вживати наркотики наразі нормально. Працівники поліції звертаються до батьків підлітків та дітей середнього віку та закликають їх бути уважними до поведінки своїх дітей. Я хотіла би звернутися до батьків, до жителів міста Славутича. Будь ласка, звертайте увагу на поведінку своїх дітей, на стан, в якому вони приходять додому, як вони себе почувають. І при виявленні будь-яких ознак наркотичного сп'яніння звертайтеся, будь ласка, до фахівців. Це може бути почервоніння очей, неадекватна поведінка, блідність шкіри, неприродньо звужені та розширені зіниці. Ви можете знайти якісь маленькі ложечки, пляшечки, згорнуті в трубочку папірці. Будь ласка, не залишайте це все. Чим раніше вдасться розпізнати, що близька вам людина вживає наркотики, тим більше шансів врятувати її. На думку фахівця соціальних служб, проблема наркоманії серед дітей полягає саме в недостатньому спілкуванні з батьками та недоінформуванні на тему наслідків наркозалежності. Імея опит роботи з сім'ями, де вже є зависимі діти, проблема наркоманії, ми можемо зробити вивод, що основною проблемою, чому діти починають употребляти наркотики, це те, що між батьками і дітьми немає довірительних відносин. Батьки не цікавляться, з ким спілкується дитина, как он относится к той или иной теме. И в результате ребенок ищет другую компанию, где он чувствует себя значительным. И чаще всего это приводит к тому, что начинает употреблять наркотики. Если вам ребенок доверяет, и вы его внимательно слушаете, тогда, когда вы будете ему рассказывать про вред наркомании и зависимости, тогда, возможно, он послушает, прислушается к вам, и когда ему предложат наркотики, он сознательно от них откажется. Отож, будьте уважними до своїх дітей та за найменшої підозри перевіряйте соціальні мережі, коло друзів, інтереси та зробіть тест на наявність наркотичних засобів в організмі. Адже чим раніше проблему буде виявлено, тим більше шансів перемогти в боротьбі з нею.